Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про модель Kling 3.0, яка поки що не вийшла, але вона дуже активно зараз обговорюється в соцмережах і повинна вийти буквально сьогодні, завтра, можливо, післязавтра. Тому, я думаю, через пару днів ми зробимо тести, подивимось, що вона вміє, і порівняємо з тими обіцянками і з тією інформацією, яка в нас є на даний момент. Інформацію стосовно цієї нової моделі я брала з офіційних джерел. Це безпосередньо сайт Kling, а також дуже багато писав про цю модель Higgsville. Це одна з провідних платформ. Я дуже люблю цей сайт, тому що там є доступ до багатьох моделей і, звісно, до Kling також. Чому мені ще подобається Higgsville? Це тому, що вони буквально день в день додають ось ці нові моделі, які щойно з'являються на ринку. Остання модель 2.6 Kling, яка зараз працює, вона додалася одночасно і на офіційному сайті Kling, і також на сайті Higgsville. На даний момент в нас є 3 версії Kling, і кожна з них відповідає за якусь свою частину. Ось ця модель нова Kling 3.0, наскільки я зрозуміла, вона повинна об'єднати 3 моделі, які в нас існують зараз. Основна модель – це Kling 2.6, і її фішкою це було нативне аудіо. Тобто ми генеруємо відео, і одразу в нас відео виходить з озвучкою. Did you hear that thunder? The metal's creaking worse. Whatever's out there. It's coming closer. Brace for impact! І навіть в промпті можна прописати, що хочете почути на фоні якусь музику, і відповідно ця музика буде генеруватися. Який мінус є на даний момент? Це те, що українську мову не підтримує, і там насправді, окрім англійської, я не знаю, які ще мови підтримуються. А в моделі 3.0 заявлено, що цей список мов, який буде підтримуватися, він збільшиться. Там буде іспанська, китайська, японська, діалекти цих мов. Буде дуже класний ліпсінк, як обіцяють. Ліпсінк – це синхронізація губ з тією промовою, яка в нас йде у форматі аудіо. І, на жаль, знову ж таки, про українську мову нічого не сказано. Можливо, додадуть таку можливість або ні. Подивимось вже під час тестування, коли ця модель вийде. Мені здається, що української не буде, але, як то кажуть, надія завжди повинна бути. Друга модель, яка працює зараз, це Kling 01 Edit, називається вона на сайті Higgsville. Взагалі її назва – це Kling Omni, і зараз вона також повинна оновитися до 3-ї версії. Що таке Kling 01? Або O1, або Kling Omni. З підпису ми бачимо, що це головна її фішка – це редагування відео. І редагування або за допомогою промпту, або і також за допомогою додавання елементів. Дивіться, зараз у нас є можливість завантажити зображення, опорні, так звані елементи, які ми хочемо додати у наше відео. Наприклад, завантажуємо відео, завантажуємо обличчя героя або автомобіль, або там фон якийсь, і він повинен в нас відобразитися в основному відео. Зараз у нас буде можливість навіть додати аудіо від 3 секунд або відео з аудіо, і у вас скопіюється не тільки зовнішність вашого героя, а ще й його голос. Це, знову ж таки, кілер-фіча, як то кажуть, тому що часто в нас від генерації до генерації голос змінюється, якщо ми генеруємо у таких моделях, які підтримують нативне аудіо. І якщо в нас хоча б на 80% голос буде у всіх генераціях схожий, це вже нам економить час, тому що не потрібно буде потім йти на такі додаткові платформи, як, наприклад, Eleven Labs, для того, щоб наш голос виправити і замінити на інший. Ось Kling Motion Control. Це взагалі просто бомба. Мені здається, кожен креатор і навіть людина, яка не зовсім часто працює з нейромережами, вона спробувала замінити у якомусь танцювальному відео героя на свого згенерованого персонажа або на себе. Дуже класно працює. Я, чесно кажучи, обожнюю ось цю функцію, чистий перенос і героїв. Можна перенести як героя, так і героя з оточенням. Не обіцяють, що буде якесь оновлення Motion Control, але знову ж таки воно працює дуже класно, тому хто ще не пробував, я обов'язково вам рекомендую затестити. І давайте тепер перейдемо до тих функцій, які нам обіцяють додати в новій моделі 3.0.
Версію 2.6 з нативним аудіо повинні поліпшити, тобто передача аудіо буде ще чистішою. Також тут можна буде класно робити діалоги. Навіть в одній сцені можна буде зробити діалог двох людей, які спілкуються різними мовами, або одна людина переходить з якоїсь там мови на діалект цієї мови, наприклад. Пишуть навіть про те, що можна буде з кількох людей, які у вас є в кадрі, конкретно вказати людину, яка має у вас щось там говорити. Наступна функція, яку я дуже насправді чекаю, яку я люблю і регулярно працюю в інших моделях цим, це мультішот. А як ми бачимо зараз на екрані, в нас є начебто змонтоване відео, в якому в нас є консистентний персонаж, консистентне оточення, також в нас все по кольорам співпадає. І раніше для того, щоб таку сцену згенерувати, що нам потрібно було зробити? Нам потрібно було зробити кілька стартових кадрів, потім їх анімувати і потім в монтажній програмі порізати і там якось їх зміксувати, для того, щоб в нас було вже повноцінне відео. Ось цей формат мультішот, він просто суперовий. Ви можете завантажити одне зображення і на виході отримати відео, яке вже включає в себе кілька сцен. І герой повинен бути консистентним, і, як я вже сказала, все інше. Наступна фішка, яку презентують нам, це покращена фізика об'єктів. Тут саме ми чекаємо, що буде покращена фізика у обіймах, у якихось бійках. Також зазначається, що буде покращена фізика рідин, гравітації і взаємодії складних об'єктів. Ну, знову ж таки, обов'язково протестуємо. Далі, це те, що в нас тепер ми очікуємо, що тривалість нашого відео може збільшитися до 15 секунд. Зараз обмеження є 10 секунд у основній моделі 2.6, у Motion Control там до 30 секунд, це дуже класно. І також тепер ми зможемо генерувати у 4К якості. Що це буде за 4К, подивимось. Тому що насправді це може виглядати по-різному. Так, що я ще не сказала, це те, що буде можливість вибору, саме яку тривалість відео ви хочете взяти. Від 3 секунд до 15 можна буде це регулювати. Я навіть бачила, що писали про те, що тривалість відео може бути до 30 або 60 секунд, але мені здається, що це якось дуже неправдоподібно. Але якщо це буде дійсно так, це буде круто. Коли в нас виходить нова модель якась, саме відеогенерація, та, в принципі, і генерація зображень, нам Hixville дарують дуже часто, можна сказати, що постійно, якісь безплатні кредити для тестів. Це може бути певна кількість, наприклад, 5, 10, 20 там генерацій безплатних, коли ви зможете пощупати цю модель і перевірити, як вона працює. Або буває так, що дає кількість днів певну для того, щоб всі креатори встигли це все спробувати. Дуже вам рекомендую, якщо у вас є платна підписка на Hixville, звертайте увагу на дату виходу Kling 3.0, і, відповідно, я впевнена, що тут будуть ще й безплатні генерації. Про це я вам обов'язково розповім в наступному відео. Побачимося дуже скоро.